Увечері 21 березня російські війська атакували Запоріжжя дронами камікадзе. Унаслідок влучання в житлові будинки виникли пожежі та руйнування. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров у Телеграм. Станом на ранок 22 березня відомо про 2 загиблих – 41-річного чоловіка та його 17-річну доньку. Ще 13 осіб отримало поранення, з них одна жінка перебуває в критичному стані, а 6 – у стані середньої тяжкості. Також госпіталізоване немовля з контузією. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Рятувальники евакуйовували постраждалих, ліквідували пожежі та розбирали завали. Всього на місці працювало 72 надзвичайники та 18 одиниць техніки. У Києві ніч теж була неспокійною. У Подільському районі через російську атаку спалахнув житловий будинок. Вогонь охопив 3-й поверх 3-поверхового будинку та перекинувся на мансарду. Під час гасіння рятувальники евакуйовували 4 людей. Пожежу ліквідували на площі 100 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждалих немає.